Дорогі друзі, вітаю вас. Це черговий підкаст, це чергова зустріч онлайн, яку підготував для вас Форум видавців України. Так, все, ще раз починаємо. Добрий день, дорогі друзі. Починаємо чергову програму в рамках Букфоруму у Львові. Її підготувала для вас організація Українсько-Єврейська єврейська зустріч. Я радий вітати сьогодні в нашому вузькому колі моїх добрих і давніх друзів Наталю Федощак, директорку комунікацій організації UJE, і Петра Рихла, видатного українського поета, перекладача, викладача кафедри історії і літератури Чернівецького національного університету. Сьогодні ми згадуватимемо чудову людину, блискучого інтелектуала, особу, яка напрочуд багато зробила для україно-єврейських стосунків. Це Віктор Радуцький. Він нещодавно помер у Єрусалимі, проживши довге працьовите життя. Він народився в Києві в 1937 році, в 70-х роках емігрував до Ізраїлю, там досяг вершин академічного визнання, був викладачем, письменником, але передусім відчував себе перекладачем і в цій галузі чувся якнайкраще. І ми, його колеги, розуміємо цю особистість і його покликання, і його захоплення. Прокладати мости між різномовними світами – це, можливо, найкраща, найцікавіша і найяскравіша людська діяльність. Принаймні, так думаємо ми, перекладачі. Але, як завжди у нас заведено, починаємо ми наш подкаст, нашу розмову з своєрідного привітання від UJE. Прошу, Наталю. Добрий день. Дякую, що ви приєдналися до нас сьогодні. Наша організація, вона була створена у 2008 році, щоб реально мати діалог поміж українцями і євреями. І ми вже багато років працюємо і підтримуємо Львівський Букфорум. І цього року ми мали ідею, щоб пан Радуцький якраз приїхав до Львова, щоб він представити маленьку книжечку есей, який він писав щодо Гнота, Апельфельда і Оза. І якраз ми готували цю книжечку, коли я дістала дуже сумну вістку, що пан Віктор помер. Ми його честь поставимо на нашому вебсайті ukrainianjewishencounter.org, поставимо ці есей і також есей від Марії Матюс, яка була дуже близька до нього, дуже близька подруга, і Вулфа Московича, який є член нашої наглядової ради, але який також знав пана Радуцького дуже-дуже багато років. І це буде перший крок якраз до публікації такої книжечки, про яку ми з паном Віктором так давно говорили і готувалися, і він мені висилав ці тексти. І, тобто, сьогодні я хочу просто, щоб ми поговорили трошечки про цю людину, бо є багато людей в Україні, що вони не розуміють і не знають, скільки, скажімо, роль перекладача є в цьому, щоб вони принесли зарубіжну літературу до читача в других країнах. І якраз це пан Віктор робив. Для нього було дуже-дуже важливо, щоб голоси ізраїльських письменників, які мали корені з України, щоб цей голос був чутим українським читачем. І, тобто, цей один крок, я маю надію, що ми можемо показати панові Вікторові честі, скільки він мав для нас значення. Дякую, Наталю. Наталка уже згадала про те, що ми плануємо видати невелику збірку текстів, які показували перекладацьку робітню Віктора Радуцького. І
докладніше наблизили українському читачеві, зокрема шанувальникові і шанувальницям інтелектуальної прози, спосіб роботи цього перекладача над перекладами класиків ізраїльської літератури, передусім Агнона, який писав на високому івриті, і двох письменників, близьких приятелів Радуцького, з якими він багато років співпрацював, взаємодіяв і перекладав їхні твори. Йдеться про Арона Апельфельда і Амоса Оза. Арон Апельфельд писав іноді на їдіші, іноді на івриті, Амос Оз писав на івриті. Отож, вони були класиками, власне, передусім, івритської літератури. І іврит, мова доволі далека від української, потребує особливих зусиль, особливого розуміння. До того, щоб займатися перекладом з цієї мови на українську, Віктор Радуцький йшов доволі довго. У есе, яке попереджує цю збірку, яка тут заанонсована, яке написано блискучим знавцем української культури, радіожурналістом, видатним словістом Вольфом Московичем з Єрусалима, сказано, що Віктор Аврамович Радуцький народився в Києві в 1937 році. Він в Ізраїлі належав до мільйонної маси репатріантів з колишнього СССР останніх 50 років. Його життя було обтяжене нелегким процесом переїзду та призвичаєння до умовин Ізраїлю. Віктору вдалося, пише Вольф Москович, отож, Віктору вдалося з великими зусиллями інтегруватися у новій країні. Прибувши в Єрусалим з дружиною Майєю Лазарівною Каганською, він почав працювати у технічному коледжі за своїм попереднім фахом учителя радіоелектроніки, поставивши метою досконале оволодіння мовою іврит. Майя, блискуча літературознавиця, продовжила дослідницьку діяльність в Єврейському університеті в Єрусалимі. Слід зауважити, що подружжя Радуцьких у Києві були близькі до кола таких славетних інтелектуалів, як Мирон Петровський, Вадим Скуратівський, Леонід Фінберг. Різносторонні видатні здібності Віктора як літературознавця, перекладача художньої літератури, синхронного перекладача розкрилися вже в Ізраїлі, після того, як він залишив кар'єру вчителя та заснував власну фірму перекладів художньої літератури з івриту на російську та українську, та з цих мов на іврит. Він переклав та видав загалом 25 книг. В основному це твори Амоса Оза та Аарона Апельфельда, а також тексти 68 п'єс, що потім ставилися на театральних конах Ізраїлю та України. За переклад книги Амоса Оза «Юда» він отримав у 2018 році разом з Озом престижну премію «Ясна Поляна» Дому Льва Толстого. Товариство «Україна-Ізраїль» нагородило його медаллю Жаботинського за вагомий внесок у справу культурного зближення України та Ізраїлю. Радуцький був одним з тих, хто присвятив своє життя справі українсько-єврейського зближення та взаємопорозуміння. Його докторська дисертація про псалми Давидові Тараса Григоровича Шевченка була написана українською мовою та захищалась українською мовою в Єврейському університеті Єрусалима у 2001 році. Це була безпрецедентна подія. Мені, пише Вольф Москович, науковому керівнику дисертанта, довелося подолати чимало формальних перешкод, щоб здобути в Ізраїльському університеті такий статус для української мови. Сама дисертація Радуцького та низка пов'язаних з ним публікацій отримала найвищу оцінку шевченкознавців. Я зумів оцінити його вправність, пише Вольф Москович, як синхронного перекладача, коли на прохання посольства України працював з ним у парі під час ізраїльського візиту президента України Віктора Ющенка в 2007 році. Такий високий щабель психологічної зібраності, миттєвої реакції, спритності та знахідливості синхронного перекладача, який був притаманний Віктору, зустрічається лише в асів цього фаху. Адже упродовж 7 років Віктор працював перекладачем на судовому процесі Івана Джона Демінтюка в Єрусалимі. Відтак він перекладав, працював для десятків українських політиків, бізнесменів,
міністрів, прем'єр-міністрів, президентів України, а також ізраїльських політиків, які приїжджали до Києва, і завжди він отримував як перекладач найвищі оцінки. Я тут поки що закінчу цитувати спогади Вольфа Московича, який написав цей прекрасний, цей сердечний текст про свого друга, але не зміг долучитися до нашої розмови тільки з надмірних сентиментальних почуттів. Він просто сказав, що відчує себе погано, якщо йому, вже дуже немолодій людині, доведеться згадувати про близького сердечного приятеля, і ми обмежилися отож тільки записаним текстом, який я частково озвучив, частково ще озвучу. Так само дуже складно було приєднатися до нашої розмови через неймовірну повагу і близькість, яку відчувала до нашого ізраїльського приятеля Марія Матіос, київська письменниця, яка багато років близько приятелювала, листувалася, перетиналася в різний спосіб на конференціях, в робочих ситуаціях, на різного роду презентаціях. Марія Матіос. Отож, Марія теж написала про нього спогади, які увійдуть до цієї книжечки. Я сподіваюся, що Наталя їх частково озвучить і розповість нам про них. Отож, передаю слово Наталі. Прошу, Наталю, що пам'ятаєш про нього ти, і, може, щось цікавішого процитуєш із спогадів Марії Матіос? Ну, ви знаєте, пані Марія написала, воно таке зворушливо, цей есей, і мушу сказати, що і пані Марія, і Вольф, і доктор Москвич мене майже в цей момент, в цей самий час повідомили про смерть пана Віктора. Це було для мене дуже рано. Я живу в Сполучених Штатах, і ну, це було дуже важкі дні, бо якраз ми з паном Віктором тільки декілька днів до того мали розмову про цю маленьку книжечку есей. І ми з ним зустрічалися. Для мене було дуже цікаво, коли я познайомилася з паном Віктором, що взагалі він має цю технічну освіту. Бо я його знала як літерознавця, як перекладача. Якраз це доктор Москович нас познайомив в Єрусалимі. І він сказав: «О, я хочу, бо ти зустріла ну, цю людину». Бо йшло питання щодо перекладів якраз Емеса Оза і Агрона Аплфельда. І чи би було можливість, щоб ми як організація підтримали ці книжки. Кінець кінців наша наглядова рада, вона підтримала. І я думаю, що це є дуже великий подарунок світі літератури України, що ці книжки, що вони існують, я можу показати. Є Катерина, яка була в першому перекладі. І мушу сказати, що я мала можливість читати Катерину на англійській мові і на українській мові. І Катерина, вона, коли ви її читаєте українською, ви відчуваєте дух цієї землі через переклади пана Рудуцького. І тоді є «Квіти пітьми». Це також вона вийшла, по-моєму, останнього року. І, тобто, це є якось цей кінцевий процес нашої розмови, яка тривала в Єрусалимі, у Львові, у Києві. І ми мали, ну, це просто пан Радуцький імовірно цікавий чоловік був. І знову, коли він сказав, що він має все технічне бекграунд, це для мене було дуже, ну, я була заскочена з тим. Але весей пані Марії, що я хотіла, цей маленький уривок, що мене дуже, ну, якось дуже близько я взяла до серця, і коли ми з паном Віктором бачилися в Єрусалимі,
Він все казав: я ще тебе маю взяти навколо Єрусалиму. Я маю тобі показати мій Єрусалим. І на великий жаль, це ніколи не сталося. Але цей дуже коротенький уривок від есей пані Марії, вибачте, якщо з українською я не зовсім так, але це було дуже для мене зворушливо якраз цей маленький абзац. А есей є просто фантастичний. І це є дуже, це є від душі людини, яка його знала дуже-дуже багато років. Тобто інший мій приїзд. Віктор везе на найвищу точку юдейських гір, кілометрів за 10 від центру Єрусалиму. Там розміщений меморіал Джона Кеннеді. В одноіменному парку перед меморіалом кожне дерево висаджене котримсь із членів сім'ї Кеннеді. Я дивуюсь, чому Кеннеді? Тут, в Єрусалимі. Мій друг каже, що він любить це місце, бо воно демонструє вдячність країни, для якої так багато зробив американський президент. Каже, найбільш промовистий жест доброї пам'яті за добрі справи. За добрі справи. Поки на моє прохання, ми долаємо шлях до лісу Рубінштейна, а він, виявляється, сусід із меморіалом Кеннеді. Віктор розповідає про свої заняття в Єврейському університеті, як він веде чи не три десятиліття. Далі ми говоримо про його роботу над перекладами українською «Квітів пітьми» Агрона Апельфельда та «Повість про любов і темряву» Еймоса Оза. Для Віктора це дуже важливо, що Апельфельд зазвучить українською майже у себе вдома в Чернівцях. Радуцький розповідає про дуже інтенсивний робочий процес із чернівецьким видавництвом, яке береться за друк цих книжок. Впродовж розмови мені вже здається, що я і сама причетна до цієї великої роботи перекладача і видавців. А це ніби як і справді втішує, що йдеться про мої Чернівці. І знаєте, це нахнення до праці, цей весь час процес в праці пан Віктор мав. І його захоплення літературою і перекладами, ну, це лишиться зі мною на ціле життя. Ну, кажу, ці книжки є подарунок українцям, і я є вдячна, що я мала можливість знати цю прекрасну людину. Дякую, Наталю. Ще один учасник нашої сьогоднішньої розмови – це уже представлений на початку професор, викладач, блискучий перекладач німецькомовної літератури на українську і добрий дух різних літературних фестивалів у Дрогобичі, і у Чернівцях, і у багатьох інших містах України і Німеччини Петро Рихло. Мені доводилося перетинатися з ним, зокрема, на врученні йому почесної відзнаки за добру справу в журналі «Ї», і нещодавно Петро був відзначений за свою перекладацьку діяльність нагородою імені Станіслава Вінценза. Ну, я страшенно тішуся, що його доробок оцінений і помічений, бо зазвичай перекладачі залишаються такими своєрідними підземними гномами. Їх прізвища рідко пишуть на обкладинках, хоча це не випадок видатного перекладача Петра Рихла. Навпаки, його прізвище гарантує якість, і викладачі видавці поспішають перенести це прізвище на обкладинку. Але, тим не менше, ми не завжди знаємо, що ту чи іншу книжку переклав той чи інший перекладач. Це вже коли хтось особливо зацікавиться. Тим не менше, в процесі перекладацької діяльності, перекладацької роботи, Петрові пощастило контактувати, співпрацювати з героєм нашої сьогоднішньої розмови Віктором Радуцьким. Отож, Петре, як це було?
Ну, я не можу сказати, що я був дуже близьким другом Віктора Радуцького, але я його знав упродовж багатьох років. Наше знайомство відбулося 1996 року, я це добре пам'ятаю. Була організована поїздка до Єрусалиму групи українських інтелектуалів, серед яких був Мирослав Попович, Вадим Скуратівський, Дмитро Степовик, Оксана Забужко, Тарас Возняк, Леонід Фінберг. Ну і я також якимось чином записався в ту групу. І ось ми мали там просто фантастичні дні. Це була конференція, ну такий симпозіум, організований професором Московичем до трьох тисячоліття Єрусалима. Тобто, ну, такі дати, взагалі такі цифрові, значить, дати, вони рідко зустрічаються, коли можна відзначати 3000 років. Але ось це була така конференція, на якій я також мав доповідь про Єрусалим, образ Єрусалима у поезії Буковини. Не тільки німецький, але й український. І я пам'ятаю, що ця конференція була настільки добре, настільки гостинно організована, що ми спочатку об'їздили половину Ізраїлі, ніж почалася власне сама наукова частина цього зібрання. Тобто ми були на Мертвому морі, ми були у пустелі, ми були у фортеці Масада. Ну, тобто легендарні такі місця. І коли ми були в Єрусалимі, то екскурсоводом по Єрусалиму виявився Віктор Радуцький. І він це робив з таким ентузіазмом і з таким знанням справи, з таким глибоким проникненням у історію міста і культуру цього міста. Він такі речі нам називав, від яких нас просто широко розкривалися очі. І він супроводжував нас тривалий час по Єрусалиму, невтомно говорив. Я пам'ятаю, що страшенно дивувався, звідки цей чоловік має ось такі великі знання, такі глибокі знання. І він розмовляв тоді і російською, і українською. Власне, він у Києві виростав, так що ці мови були для нього не чужими. Власне, російська була його рідною мовою першою, так. Але потім він вивчив іврит і міг бути ось таким посередником між цими мовами. І це було прекрасне посередництво. І коли ця конференція завершилася, то на якийсь час ми так якби втратили контакти, але потім якось у Києві також Леонід Фінберг організував в інституті юдаїки цікаву конференцію, і на неї це було років, можливо, там 5-6 тому, на неї прибув також Віктор Радуцький. Ось, я пам'ятаю, я виголошував там доповідь про Іцика Мангера. Я переклав там кілька балад Іцика Мангера і виголошував доповідь про нього. І десь я потім сказав в кінці, що ось коли Мангер серйозно захворів, то його з Америки, значить, перевезли до Ізраїлю, і потім він, значить, помер в Гедері неподалік від Єрусалима. І в такому жвавому обговоренні цієї доповіді Віктор Радуцький зробив таке зауваження, що, ну, можливо, це за вашими якимись такими уявленнями недалеко від Єрусалима, бо ви міряєте там сотнями кілометрів. А у нас, в маленькому Ізраїлі, Гедера і Єрусалим
віддалені досить суттєво одне від одного. Ну, я, звичайно, при цьому не дивився на карту, на мапу, на мапу Ізраїлю, і, очевидно, якось цей момент випустив. Це було, ну, таке слушне зауваження, яке я запам'ятав. А потім у нас, скажімо, було таке творче спілкування, коли Марія Матіос якось зателефонувала мені і запропонувала перекласти книжку Арона Апельфельда «Сторінки життя». Ну, і спочатку я відмовлявся, сказав, що я не знаю івриту, як я можу перекладати. І вона якось так сказала, що це не буде складно, тому що Віктор Радуський, який дуже добре знає іврит і російську, і українську, але оскільки для нього все-таки рідною мовою була російська, то він зробить ось такий російський підрядник. І з цього російського підрядника можна буде зробити український текст. Ось таким способом ця книжка і робилася. Віктор надсилав мені майже щотижня по новому розділу, який він за цей час зробив в Єрусалимі. І, відповідно, я десь через тиждень йому надсилав вже цей розділ українською мовою. Ну, я повинен сказати, що це не були такі якісь незграбні підрядники, буквалістичні, це були майже художні тексти російською мовою. І це було, можливо, для українського перекладача навіть важче, тому що він мав справу не з сирим якимось таким текстом, якому він міг надавати художньої форми, а він мусив боротися із художньою формою, притаманною вже первинному тексту, і робити з нього український текст. Ну, книга невдовзі вийшла у київському видавництві «Саміт», книга, ось під назвою «Історія одного сторінки одного життя». Ось, і це, мабуть, така найавтобіографічніша книга Апельфельда, де він справді оповідає свою біографію, там такі страшні речі про його дитинство, про те, як він був свідком розстрілу матері, про те, як він з батьком потрапив в табір, і про його поневіряння потім лісами, ця дитина, буквально йому там було, не знаю, 10, 8 чи 10 років, він сам жив у лісі багато днів. Я просто не можу собі досі це уявити, як така мала дитина може в лісі витримати. Потім, як він по селах українських ходив, наймався там на роботу, він був світлочубий, блакитноокий, схожий на українських хлопців. І його виручила, його, як він в одному інтерв'ю говорить, не врятувала українська мова. Знання цієї мови дали йому змогу, ну, якби приховати своє єврейське походження, оскільки це було дуже небезпечно. І він таким чином потім вижив у цих страшних умовах війни, а після війни вже десь його він там пристав був до Червоної армії і з нею дійшов десь там до Йогославії, до Італії, потім репатріювався до Палестини, згодом, яка почалася Ізраїлем. Ну, це було вже таке доволі творче співробітництво, оскільки пан Віктор часом робив якісь зауваження з того чи іншого приводу там. І, звичайно, що у нас були і певні дискусії, в чомусь ми і, можливо, не погоджувалися, але у нас ніколи не було ніяких сварок, ми чудово один одного розуміли. І книга потім з'явилася за двома іменами перекладачів, тобто з івриту перекладено Віктором Радуцьким і Петром Рихлом. Ну, і це та книга, ось пані Наталя показала Катерину і
показала «Квіти пітьми». Це дві книги, які останнім часом вийшли. Але ось вже з десяток років тому вийшла перша книжка. В Україні це були «Сторінки одного життя». Так що на сьогодні ми маємо вже цілих три книги українською мовою від Апельфельда і завдяки Віктору Радуцькому, який докладав чималих зусиль до кожної з цих книг. Потім ми бачили з ним також і у Львові кілька років тому, десь на форумі, здається, також був такий захід організований українсько-єврейською зустрічю, і пан Віктор був присутній. Це була, здається, презентація Катерини. Так, презентація Катерини, де він також дуже гарно виступав. І це були дуже теплі зустрічі, тобто ми завжди зустрічалися як давні знайомі. Ну, ще така сторінка, яку я не можу не згадати, коли виходив п'ятий том Шевченківської енциклопедії, то редакція звернулася до мене із проханням написати статтю про Віктора Радуцького. І ось я таку статтю написав, вона вийшла в п'ятому томі у 2015 році. Я постарався дуже стисло, як цього вимагає енциклопедична стаття, у нас були навіть деякі такі розбіжності. Пан Віктор хотів, щоб я якомога повніше розповів. Я також прагнув до цієї повноти, але разом з тим я мусив прагнути до лаконізму і економії, тому що це енциклопедія, це не стаття, це не розлоге есе, тут не можна розводитись на якусь тему там дуже довго. Треба бути дуже точним і ощадливим. Ну і нарешті ця стаття була вміщена у п'ятому томі енциклопедії. Вона справді вийшла не надто великою. Тобто це десь так приблизно 1,5 сторінки машинописного тексту. Але вона дуже насичена, і буквально за кожним рядком там приховано дуже багато інформації. І той, хто, скажімо, трохи знає творчість Віктора Радуцького, він може одразу за цими рядками прочитати ті факти, які тут на які тут лише десь натяк є, але ось сугестивно вони також проглядаються. Ну і особливо мене вражало те, що, скажімо, пан Віктор захистив дисертацію, першу в Ізраїлі дисертацію про творчість Шевченка. Вона звалася «Біблійна інтертекстуальність у творчості Шевченка від псалмів Давидових до поезії 50-х-60-х, 1850-х-60-х років. Ось, і науковим керівником його був Вольф Москович, і Москович згадує про цей захист цієї дисертації, який вівся українською мовою, що взагалі було не до того важко собі було уявити, що в Ізраїлі таке було можливо. Ну, і можливо, що завдяки Віктору, ось і завдяки тому, що я взяв участь у перекладі однієї з книг Апельфельда, інтерес до Апельфельда якось так сфокусувався для мене в тому сенсі, що в мене ось разом з берлінською художницею Гельгою фон Льовеніх ми маємо такий проект, який називається Буковинсько-Галицький літературний маршрут, і він полягає у тому, він підтримується Міністерством закордонних справ Німеччини, він полягає в тому, що ми вшановуємо пам'ять тих німецько-єврейських письменників чи культурних діячів, які походять з наших теренів, з Буковини, із Галичини. І ось головним так стерженим цього проекту є те, що
з'являється, як правило, або меморіальна дошка десь на пам'ятному місці, автентичному пам'ятному місці, або з'являється така бронзовий бюст, бронзове поруддя. Ось такі пам'ятники відкриті вже, скажімо, і Карлу Емілю Французу у Чорткові, там, і Зомі Моргенштерну у Данові, і Агнону у Бучачі, там, і Йозефу Роту у Бродах, і ось недавно відкрито пам'ятник Зальці Лантман у Жовкві, але, звичайно, також пам'ятники на Буковині. У нас Целан уже давно, з 90-х років, був пам'ятник, і ми цю традицію також продовжили, відкрито пам'ятник Розі Ауслендер і Грегору фон Рецорі в Чернівцях, видатним німецькомовним автором. Ну і останнім часом ось найближчий проект, який ми зараз маємо реалізувати, це пам'ятник Арону Апельфельду в його рідному селі Стара Жадова, де він народився, на Буковині. Бюст вже готовий, тобто погруддя бронзове вже вилите, скульптор Володимир Цесарик, львівський скульптор, і ми чекаємо слушної нагоди, десь, можливо, в жовтні ми плануємо це погруддя Агарона відкрити перед школою у Старій Жадові. Так що ось це коло якби замикається. Виявляється, що Віктор Радуський багато, так мовити, посприяв у розширенні наших кругозорів, наших горизонтів. І ці його намагання, ці його такі інтелектуальні, духовні зусилля, вони також увінчуються цілком зримими, цілком такими емпіричними речами, як, скажімо, пам'ятник, який бронзовий пам'ятник, він стоїть десятиліття і століття, можливо. Так що це, сподіваюсь, надовго. Дякую, дорогі професори. Це надзвичайно зворушливо і чудово, як ми підтримуємо цей вогонь інтересу, пристрасті, любові до культури, до літератури, витворюємо спільні простори розуміння світу. Незабаром в Чернівцях вийде ще один переклад Віктора Радуцького, роман Амоса Оза «Повість про любов і темряву», один з найвидатніших, один з найцікавіших текстів цього письменника. Амос Оз народився в Ізраїлі, але його предки походили з Рівного, тобто з історичної Волині. Він пам'ятав про свою вітчизну. В післямові, написаний вже після смерті Оза, Радуцький писав: «Пам'ятаю, як ми з Амосом сиділи в його вітальні, він писав звернення до українського читача, яким мало відкриватись українське видання повісті про любов і темряву. І передаючи мені текст, Амос сказав: на цю книжкову полицю, де стоять видання повісті, я поставлю і українське видання. І це буде 65-те видання цієї книги. В Єрусалимі є і завжди буде часточка України. А в Україні, я вірю, це сказав Амос Оз, є і завжди буде часточка Єрусалима. І свій внесок у цю чудову велику справу, аби і в Україні була часточка Єрусалима, Ізраїля, вніс упродовж свого яскравого, самовідданого, працьовитого життя Віктор Радуцький. Я мало був знайомий з ним, на жаль, ми познайомилися вже тільки тоді, коли він був уже дуже немолодим, уже на піку своєї слави, і коли він уже зробив переважну більшість того, що він осягнув в своєму житті. Це були 10-ті роки, він приїжджав на форум видавців до Львова, ми зустрічалися і перетиналися також згодом у Києві з нагоди книжкових ярмарків і участі в них організованої українсько-єврейською зустрічю. З оповідей Віктора мене найбільше вразив його шлях до української літератури. Його рідною мовою був їдиш. Цією мовою Мазелошин розмовляли в його родині, в Києві, великій дружній єврейській родині.
І коли він навчався згодом після війни уже у школі, то він пам'ятав, мав у серці оцю рану, що мова його маленького народу переслідувана, дискримінована, її намагаються затерти, забути, її офіційно не вивчають, вона загнана в своє рідне психологічне і культурне гетто. І таку ж ситуацію він відчував щодо української мови. У нього була добра вчителька української мови в школі, яка прищепила йому любов до нашої мови, до культури, до літератури, до історії України, в тому обсязі, в якому можна було, звичайно, викладати її в Києві в післявоєнні роки. В кожному разі українська на рівні з російською стала його другою, третьою паралельними мовами, якими він послуговувався усе життя. Російською послуговувався ширше, бо був більший запит на викладацькому ринку спершу і в Ізраїлі, і пізніше після падіння Радянського Союзу на пострадянських територіях, але поступово у українських видавців прокинувся інтерес до ізраїльських письменників, і тут Віктор Радуцький зумів проявити себе максимально цікаво і повно. Друзі згадують про нього, зокрема Вольф Москович пише так: «Усе, що робив Віктор, виконувалося вельми сумлінно, на найкращому рівні. Варіанти українського перекладу окремих єврейських слів та зворотів, цитат Святого Письма чи з рабинських джерел перевірялися кілька разів. Іноді він радився зі мною, особливо у випадках, коли в єврейському тексті оригіналу він натрапляв на малозрозумілі глоси, що походили з їдишу чи з арабо-єврейських чи курських діалектів, якими розмовляли в Ізраїлі вихідці з країн Близького Сходу. Радуцький був невтомним трударем, який починав кожний день дуже рано та годинами працював над перекладами. Так було і в той останній день, 14 березня 2021 року, коли назавжди зупинилося його серце». Ми пам'ятатимемо Віктора, ми повертатимося до його перекладів, ми користуватимося ними. Ну, а на завершення прошу ще кілька слів від Наталі про те, як вони разом працювали над своїми текстами, і анонс майбутньої книжки і фрагменту з інтерв'ю. Поки що ми кладемо ці тексти на українській мові, на нашому сайті UkrainianJewishEncounter.org. Я маю надію, і ми також маємо тексти в перекладі євриті, і ми також дивимося на англомовні переклади тих есей також. В нас виходить одна маленька складність, що пан Віктор брав тексти, які вже вийшли на англійській мові, і тут тепер дістати права від видавців, що ми можемо вживати ці англійські тексти. Було дуже цікаво, ми раз з ним сиділи і говорили по WhatsApp. І він, я його питалася про якийсь текст, і він мені, я хотіла знати, що воно, де воно вийшло. То ми довго просто з'ясували, ну, звідки цей текст, і воно виходить, що воно було з цієї книжечки Агрона Апельфельда «A Table for One». І через це я мала можливість ще раз познайомитися з паном Апельфельдом. Я з ним мала була в Єрусалимі, я мала інтерв'ю, було декілька років тому. І тут я дізналася ще більше про пана Апельфельда. І, ви знаєте, вони з ним були дуже близькі друзі. Нібито це було двоє людей, які знайшли один другого. І так само з Амосом Оза. Тобто пан Радуцький казав дуже часто, письменники, вони не мають вибір, хто перекладає їхні праці. Але в цьому випадку він каже, він себе представив до Оза, а він каже, а ти, з часом, каже, ти став моїм улюбленим перекладачем. І я думаю, через любов до Апельфельда і до Оза, це є одна причина, чому ми чуємо голос тих авторів
в перекладах, де вони не є в других мовах. І коли ви читаєте україномовні переклади, ну це є просто щось фантастичне. І так, і це є завдяки пана Рудуцького. І то будемо ще працювати, щоб ці голоси вони ще були чуті в Україні і далі, і поза межами її. Я дякую пані Наталі Федощак, директорці комунікацій у фонді «Українсько-єврейська зустріч», професорі Петрові Рихлові за нашу сьогоднішню розмову. А слухачів і глядачів ми залишимо ще з великим фрагментом розмови, яку записала Наталя з Віктором Радуцьким. Всього доброго, читайте переклади Віктора Радуцького. Пам'ятайте про цього чудового чоловіка. До побачення.